17 вересня у Львові в рамках урочистостей з нагоди дня рятівника відбулось нагородження лауреатів всеукраїнської акції Герой рятувальник 2020 року. Захід відбувався на базі Львівського університету безпеки життєдіяльності. Серед тих, хто отримав від глави держави Володимира Зеленського цінний подарунок та диплом лауреата акції від голови ДСНС Миколи Чечоткіна був і школяр зі сміли Ярослав Степаненко. Він став лауреатом всеукраїнської акції герой рятувальник кроку від Черкащини, бо врятував свого молодшого товариша із глиняного котловану, заповненого водою. Нагадаємо, річний Ярослав врятував із води свого молодшого 9-річного товариша Богдана. Пригода сталася 29 вересня 2019 року. Цього недільного дня хлопці вирішили пограти з пінопластовим літачком, та місце для своїх розваг підібрали не дуже безпечне. Ці поля використовуються теплопостачальним підприємством для технічних цілей. А дітям дуже сподобалося, яких іграшка літала згори. Один із маневрів літачка завершився його падінням у воду. Богдан побіг рятувати свою іграшку та долі секунди, і гілка обірвалась. Він і не помітив, як опинився у воді сам. І тут вже реакція його друзів була миттєвою. Двоє менших дітей почали шукати палки. А Ярослав одразу кинувся до потопаючого Богдана. На щастя, того дня під шаром води зник тільки літачок. Так Ярослав, навіть не замислюючись, став героєм-рятівником. Тепер про це свідчить і престижна нагорода в його руках. Помітно, як за рік після героїчного вчинку, Ярослав Степаненко виріс та змужнів.